На львівській політиці, ми вже зараз для більш львівської аудиторії говоримо, оприлюднили статтю «Української правди» за 2006 рік. Да, послухайте, де ви тоді активно підтримували Андрія Садового, який йшов, кандидував в мери. Яка ваша позиція зараз? Я ніколи не соромився того, що я був активним членом Соціал-демократичної партії України об'єднаної. І був її по ідеологічних переконаннях. Ніколи не соромився. І тоді, коли були вибори в 2006 році, ми чітко пояснили, чому ми підтримуємо. Наш кандидат, якого ми хотіли робити, Петро Іванович Писарчук, і він є господарник. Він дистанціювався від партії, він вважав, що хто кого підтримує соціал-демократа, він програє. Він відійшов. Василь Кобіда, був два терміни. Були до нього різні питання. Згадайте «Самопоміч» на той період часу. Прогресивні проекти йшли, і ми його підтримали. Так скажіть, будь ласка, я й про це заявив. Після цього в офісі два рази вікна били. Я не знаю, хто бив. Але ми заявив, і я тоді був переконаний, в 2006 році зробили правильний вибір, бо попри всі звинувачення і негаразди, все-таки наше місто за ці роки змінилося. Вічного мера ніколи не буває. І, напевне, приходить час. А тепер що стосується... А так виглядає, що в нас буде вічний. Думаєте про... Оце... Дивіться, про вічність це є ваш висновок. Але я вам скажу, от дивіться, колега збоку сказав, як виглядає Львів. Я постійно на передачі говорю, не забуваймо, передача «Великий Львів» дивиться вся Україна. Як ми виглядаємо? Де наша толерантність? Де наша принциповість? Де наша патріотичність? От тепер дивіться, що з тим інвестиційним проєктом. Ви взагалі не задумалися, що в Львів тянули в міжнародну корупцію? Хто-небудь коли-небудь продавав такі площі? Да? Іноземний, ми зараз будемо займатися розслідуванням і спілкуватися з цією компанією. Ми хочемо від них почути коментарі. Я просто нашим глядачам кажу, що продовження буде. Дайте я висловлю свою точку зору. Значить, якщо хто-небудь продавав великі об'єкти, і ви знаєте, що таке іноземці, я вже говорю не про наші, да вони перериють кожен пункт, кожну ціну, вони це все знають. Так продавали не іноземцям, прошу, як казав Маркіян Лопачат. А хто кінцевий купівник? Далі вже я не знаю, як фірми іноземці ті ж самі купівники. Розумієте, я ж говорю, шукаєте корупцію, не шукайте її тільки в Україні. Скажіть, будь ласка, в Німеччині, в Польщі, в Румунії, в Чехії, коли утримують ліс кругляк? Вони бачать, що це кругляк. Вони знають, що це контрабанда. А їм пишуть дрова. І вони це приймають. Не робіть. Розумієте? Оце, що втягнули зараз Садового, втягнуться Львів в міжнародний корупційний скандал. Тому що голландці, які купили, вони знають, що вони купили і за які вони гроші купили. Тому завжди треба думати не що під ногами, що в кінці дороги. І як не встати в то, що там лежить в кінці дороги.